З нагоди відкриття оновленого навчального закладу у селищі Старичі відбулись урочисті заходи. Від української сторони участь у церемонії відкриття взяли перший заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Ростислав Замлинський, представники влади та місцевого самоврядування Яворівщини, начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук, військовослужбовці гарнізону та мешканці селища. А американську сторону представляли надзвичайний повноважний посол США в Україні пані Марі Йованович та керівник багатонаціональної об'єднаної групи «Україна» полковник Нік Дусіч. На початку заходу за давньою українською традицією школярів шанувало іноземну гостю хлібом сіллю. У своєму виступі пані Марі Йованович зазначила, що сутність цього проєкту є набагато більшою, ніж звичайний ремонт будівлі. Це місце, де вони знаходять нових друзів і утворюють зв'язки і дружбу на довгі роки наперед. Where you're going to grow into and develop into talented young adults. Це місце, де ви зростатимете і станете талановитими дорослими людьми. And these renovations are going to enable a better learning environment. І завдяки зробленому ремонту створюється більш сприятлива атмосфера для навчання. У цій школі нині навчаються понад 300 вихованців, значна частина з яких – діти військовослужбовців Старицького гарнізону. Тож для армійців, які, зокрема, проходять службу у 184-му навчальному центрі та у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ, така допомога є надзвичайно вагомою. Мені приємно сьогодні зазначити, що у 2014 році відділом оборонного співробітництва посольства Сполучених Штатів Америки в Україні відновлено дитячий садок в цьому населеному пункті. Ну і сьогоднішні наші урочистості, які проходять тут в школі, це є свідченням того надання і продовження гуманітарної місії Сполучених Штатів Америки по наданню нашій державі в такий нелегкий час великої допомоги. Після відкриття школи надзвичайний повноважний посол США в Україні відвідала Міжнародний центр миротворчості та безпеки. Під час короткого брифінгу почесну гостю ознайомили з призначенням та завданням центру. Також пані Марії Йованович у супроводі генерал-лейтенанта Павла Ткачука оглянула об'єкти навчально-матеріальної та соціально-побутової інфраструктури. Вони поспілкувалися із військовослужбовцями Збройних сил США, які тренують українські підрозділи, а з представниками українського війська обговорили перспективи подальшої співпраці.